Підозрюваний організації злочинного угрупування та замаху на скоєння умисного вбивства Ян Яцишин на засідання суду не прибув. Наразі місце перебування його не встановлено. Слідство вважає, що він саме переховується від органу досудового розслідування для того, щоб уникнути покарання за вчинені ним злочин. Все ще Яцишин перебуває в державному розшуку. У зв'язку з цим апеляційною інстанцією було перенесено засідання ще на місяць, оскільки без його участі даний судовий розгляд є неможливим. Нагадаємо, 22 липня поблизу села Оліївка під Житомиром обстріляли автомобіль, поранили жінку. Першим затримали підозрюваного у замаху на вбивство Руслана Лісанова. 28 липня у Житомирській області було затримано і Яна Яцишина, якому інкримінують організацію злочинного угрупування. Обидва – жителі Нікополя. Ми першого затримали найманого вбивцю, який мав вбити людину, але цей замах не був доведений до кінця, тому що постраждала зовсім інша жінка, в яку влучив цей стрілець. Був проведений в номері, який він винаймав, санкціонований обшук, де знайдені знаряддя замаху на це вбивство, а саме пістолет з глушником, автомат, вибухівка та засоби приведення вибухівки в дію. Вийшли на організатора і безпосереднього керівника цього злочинного угрупування. За ними тягнеться дуже великий шлейф тяжких злочинів, які скоїлись на території всієї України. Через півроку після затримання, 27 грудня, Яцишина звільнили під заставу. Дружина внесла 500 тисяч гривень. Далі у Житомирському апеляційному суді відбулася низка засідань. У справі Яна Яцишина востаннє до зали суду підозрюваний приїздив 28 грудня. Тоді йому стало зле, викликали швидку. Однак дружина підозрюваного відмовилася від госпіталізації чоловіка до державної лікарні. Дійсно були судоми, я їх застала, приступ епілепсії був, ми надали допомогу. Після таких приступів епілепсії ми возимо в неврологічне відділення міста Житомира в другу лікарню. Жінка дала нам письменний відказ, про наслідки я попередила, вони викликали швидку Бориса з Києва. І з нами не хочуть їхати. Чому ви не ходять, щоб його тут поклали в лікарню? Надали там місць нема, нас вчора в коридорі поклали. Підозрюємо постійні напади. Він потребує лікування і для того, щоб брати участь в засіданні, в дійсності йому треба хоча б стабілізація стану здоров'я. Вчора він був в реанімаційному відділенні. Наступного дня на засідання суду Яцишин вже не прибув. Побачу те, що Яцишин знав про час і місце сьогоднішнього судового засідання, був належним чином повідомлений. Все це очевидно, що лише затягування судової справи. Ваша честь, я прошу хоча б привід до нього застосувати на наступне судове засідання. На даний час Яцишин перебуває в приватній клініці Борис, він лікується, ми не дали підтверджуючі документи. Є поважна причина, тому привід не може бути застосований. На кілька засідань Яцишин не з'являвся. Адвокат приносила довідки про його перебування у приватній лікарні. Однак же 25 січня суд оголосив про застосування приводу до підсудного. Адвокат заявила, що надала запит на довідку до медзакладу, де, ймовірно, перебуває її підзахисний. Але відповідь не підготовили у зв'язку з тим, що не було зранку головного лікаря. В якому відділенні перебуває? В терапевтичному. Це ви так думаєте? Це те, що мені повідомили в телефонному режимі. Суд зобов'язував адвоката повідомити її підзахисного про дату наступного засідання. Водночас слідчі їздили за адресою реєстрації Яцишина, однак не знайшли його. Суд листом повідомляв підсудному про дату засідання, вдруге застосували привід, однак привести Яцишина до суду не вдалося. Чому його немає, я не можу повідомити. Точно. В телефонному режимі дружину я повідомила про судове засідання, оскільки в мене зв'язку з ним немає. Це таки для того, щоб не було ніяких провокацій зі сторони органів судового слідства, я думаю, що він на даний час не з'явився, оскільки ми розкажуємо його розшук і все остальне. Неможливо встановити місце знаходження Яцишина, крім іншого, він дійсно перебуває у розшуку. 25 лютого прокурор повідомила про направлення запитів до Державної прикордонної служби. На даний момент зроблені запити до прикордонної служби, ще не проходили відповіді, значить перетинала особа кордонна країна. Чи перетинав кордон? Дану інформацію я не можу повідомляти.
Запити проводяться всі необхідні слідчі розшукові дії для встановлення його місця знаходження. Засідання суду знову перенесли на місяць. Слідчі намагаються встановити місце перебування Яцишина. Водночас відбувалися і судові засідання у справі Руслана Лісанова. За інформацією правоохоронців, він виконував роль кілера у групуванні. Нагадаємо, 27 липня його відпустили з-під варти після внесення застави в розмірі 141 тисяча гривень. 30 липня Корольовський районний суд залишив його під вартою. 14 березня Житомирський райсуд відпустив Лісанова з-під варти. Запобіжний захід змінено на менш суворий – домашній арешт з електронним засобом контролю у Житомирі. Нагадаємо, після затримання Лісанова влітку 2018-го під час обшуку в орендованому житлі поліцейські вилучили автомат Калашникова з глушником та пістолет з набоями. Крім того, вилучено і інші вибухонебезпечні речовини – чорну бухгалтерію щодо операцій з наркотичними засобами. За вказаними фактами було відкрито кримінальне провадження за підозрою у замаху на вчинення злочину, умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Нині Лісанов під домашнім арештом, Яцишина оголошено в розшук. Ніна Томчук, Тетяна Белік, телеканал СК1.